Я Анастасія Даугали, і це програма «Моя історія». Інтерв'ю про те, як українці тримаються, що вони відчувають, і найголовніше, як вони діють у часи Великої війни. Сьогодні слухаємо історію про кіно і про війну. Сергія Карнауха і Тараса Ткаченка, вітаю вас, панове. Доброго дня. Доброго дня. Одразу хочу сказати, що ви автори фільму, який вийде на День Незалежності України 24 серпня в ефірі Національного телемарафону «Єдині новини». Цей фільм ви зняли спеціально для телеканалу «Інтер». І сьогодні ми поговоримо саме про цей фільм і взагалі про українське кіно і його нову, абсолютно нову в наших умовах співпрацю зі Збройними силами України. Так? Пане Тарасе, я знаю вас як відомого режисера, який до повномасштабного вторгнення знімав повнометражний фільм. Дуже успішні у вас були проєкти «Чорний ворон», «Гніздо горлиці», низка серіалів комерційних, дуже успішних. Раптом я бачу вас в однострої військовому. Вас, пане Сергію, я знаю, що ви до війни і зараз під час повномасштабного вторгнення ви за фахом військовослужбовець. Так, ви постійно були в Збройних силах України. І зараз ви раптом представляєте кінострічку. Тобто ось таке незвичне поєднання Збройних сил України у вашому обличчі і кінематографічних сил України у вашому обличчі. Як воно відбулося? Як Збройні сили стали замовником кіно? Розкажіть ось про цю колаборацію, скажімо так, цивільним сленгом. Ну, дивіться, не просто замовником кіно, тому що ми і замовники, і виконавці одночасно. Одразу після звільнення Києва дуже багато і журналістів, і кіношників зверталося до нас, що от покажіть, де були бої, що, як проходило, таке інше. І так ми їздили по тим місцям, де ми ще зовсім недавно воювали, показували цю техніку, спілкували, ну, спалену техніку москальську, показували і розказували, як ці бої відбувалися. І от один певний час в нашого дуже хорошого, дуже толкового колеги Сергія Череватого, він начальник центру моніторингу інформаційної протидії командування сухопутних військ, виникла думка, чому б дійсно не создавати, не робити свій контент, який, тобто не залучати інших і робити саме те, що ми бачимо, те, що ми, ну, якби інформація з перших вуст. І, ну, звичайно, що... Так, Збройні сили стали на стежку професійного кіно. І ви залучили суперпрофесійного режисера. Так, тому що, розумієте, ми це розуміли. Якщо потрібен якийсь класний, якісний контент, який може, ну, хоча б не перебити, а протидіяти російській інформаційній пропаганді... На високому рівні. На високому рівні. Або хоча б на достатньому рівні, дійсно, нам потрібні були дійсно класні фахівці. Так, і ви, пане Тарасе, не змогли відмовити, так я розумію? Ну, я ж не перший, хто зараз служить із кіношників. Я думаю, що вже можна окремий, ну, якщо не бригаду, то кіношний батальйон точно в Збройних силах, скажу, сформувати. Є багато груп, які знімають і роблять дуже важливі речі, і фіксують. Як взагалі ви відгукнулись на пропозицію Збройних сил України? Тобто ви ж комерційний, успішний були режисер. Ну, так це було в минулому житті, знаєте, успішний комерційний режисер. А зараз, ну, почалася війна, і все перемінилося, все зовсім інакше стало. І я щасливий, тому що так, я не з автоматом, але я роблю те, що я можу зараз для оборони. Да, давайте поговоримо про цей фільм, який ви знімаєте для телеканалу «Інтер», і який всі глядачі Національного телемарафону побачать 24 серпня на День Незалежності. Що це за кіно, якого воно формату, про кого воно? Дивіться, я думаю, сама назва говорить сама за себе. Тобто жінки в армії зараз відіграють дуже-дуже велику роль.
наприклад, на початок вторгнення в Збройних силах України було близько 30% жінок. Наприклад, в нашому фільмі ми показали дійсно справжніх воїнів. Воїнів, я не побоюсь цього слова, тому що, наприклад, якщо взяти дівчинку Руну, яка пішла в армію у 18 років, вона ще за час АТО, потім ООС, вже показала себе, почала звичайного, скажімо так, військовослужбовця. Зараз вона вже командир зенітного розрахунку. Тобто це про жінок, які безпосередньо на нулі так, взагалі так, звичайно, розумієте? І, наприклад, я ж кажу, взяти цю Вікторію Руну, їй 24 роки, у неї вже є в підпорядкуванні чоловіки, і не просто в підпорядкуванні, вона дійсно ними керує. Вона ними керує, вона дає команди, вони всі її виконують, тому що вона не дівчина, вона дійсно воїн. Так само, наприклад, такий досить сильний приклад класного військовослужбовця і снайпера Олени Білозерської. Вона починала ще за часів першої російської агресії в 2014 році, як дійсно класний снайпер, класний військовослужбовець. Потім за станом здоров'я так вона стала волонтером. І дійсно якісним, сильним блогером і волонтером, але з перших же днів війни вона знову ж таки попросилась в армію. І мені дуже приємно, що, до речі, я приклав трошки руку для того, щоб допомогти їй призватися. І вона знову займається своєю улюбленою справою. Вона снайпер від Бога. Це дійсно, розумієте, це кіно не просто про дівчат, це кіно не просто про жінок, це кіно про справжніх воїнів. Це приклад для всіх. І ще один момент, дуже важливий, про який говорилося, це те, що сьогодні, звичайно, підрозділ, якому жінка, він, по-перше, старається частіше митись, частіше голитися і так далі, так менше матюкатися. Поруч з жінкою чоловіки більш охайні завжди. А з одного боку, а з другого боку кажуть, що коли такий підрозділ втрачає жінку, це набагато більш болючий удар для них, ніж би вони втратили побратима. І це такий теж важливий психологічний феномен, чому стараються берегти, стараються їх якось уже ними не ризикувати, тому що ця втрата для хлопців в колективі стає дуже-дуже болючою. Сергію, питання до вас, як до людини, яка все своє фахове життя в Збройних силах. Я спілкувалася з багатьма жінками у війську. І навіть я теж. Навіть з жінкою-командиром батальйону, яка відверто казала, що насправді жінкам не місце на війні. Це не їх місце. При всіх гендерних сучасних процесах, при всьому тому, що жінка може воювати не гірше, ніж чоловік. Але за природньою сутністю війна – це не місце для жінки. Як це корелюється з тим, що от зараз Збройні сили знімають фільм про жінок на війні? Розумієте, можливо, це, як неможливо, так воно і є. Війна – це не місце для жінки. Так і є, тому, можливо, ви побачите, навіть в титрах ми спочатку зробили «Війна – не жіноча справа», але не зникає. І дійсно ми констатуємо факт, що наразі війна – жіноча справа. Та сама дівчина, з якою ви спілкувалися, так, вона доросла, дійсно, я розумію, що вона це заслужила до комбата, як ви самі кажете. І ви розумієте, якби вона не вважала, що війна – це її справа, вона б ніколи не стала комбатом, вона б ніколи не змогла керувати. Вона б в кінці кінців скористалась своєю законною можливістю і звільнилася зі Збройних сил, так як мати дітей, наприклад, чи є. А вона, до речі, і сказала, що вона пішла захищати майбутнє своїх дітей. Тобто вона сама пішла захищати, вона, ви розумієте? Вона сама пішла. Вона просто глибинно каже, що глибинно дуже. Це неправильно, жінка на війні. Можливо, я втручуся. Можливо. Я вважаю, так, що війна, вона і не чоловіча справа. Давайте говорити про те, що гинути взагалі і вбивати – це не людська справа, правда? Захист вітчизни – це обов'язок чоловіка і право жінки. От. Тобто чоловік зобов'язаний захищати свою країну, а жінка має на це право. І якщо жінки скористалися цим правом, добре, прекрасно. Честь їм і пошана.
От. А вже, якщо вони скористалися, якщо вони прийшли в військо, якщо в них в цьому є певні моменти, а вони є, правда? Чому б нам їх не вислухати? Чому б нам не побачити цих жінок? Я не кажу, що ми зробили зріз. Зараз цією темою, насправді, вона не є замовчувана. Нею дуже багато хто займається. Є ютуб-канали, є багато дуже роликів про дівчат і так далі, про жінок. Мені здається, це дуже правильно, тому що це, по-перше, це дуже важливий мотиватор для чоловіків. Правда? Так. Це дуже важливе і те, що чоловікам дає сили і дух боротися. Якщо поруч зі мною жінка, яка залишила вдома дитину, і вона мені говорить, що вона має боротися, то я не маю права сказати, що я... Купувати довідку у військоматі. Так, я повинен інакше себе поводити. От це раз. А друге, ми повинні побачити, чим ці жінки живуть, і якщо це дасть можливість якось вирішити якісь моменти, які досі є, наприклад, бронежилети жіночі. Так. Просто елементарно військова форма, у нас є, щоб ви розуміли, парадна форма. Так. І немає форми бойової. Для жінок. Для жінок. Чому? Тому що за уставом Збройних сил до 2018 року, знову таки, не було передбачено участь жінок у бойових діях. Все. Тому, жінки, сидіть в штабі і ходіть на параді. Але зараз це все міняється. І в тому числі завдяки тому, що ми до цього всі привертаємо увагу. Ми вже польовий однострій, до речі, для жінок розробили. І от в минулому місяці презентували. І наскільки я спілкувався з дівчатами, вони, в принципі, задоволені його апробацією. Тобто, ну... Ми йдемо до того, дійсно, що в нас вже жінки воюють. І замовчувати дійсно це не потрібно, це потрібно показувати. Армія повернулася обличчям до жінок. Ще хочу додати, що це нам здається, що ми в цьому питанні відстали. Ні. Пам'ятаєте «Солдат Джейн» фільм? Так. Він же ж не дав. Як вона виборювала право служити. Так, а це скільки років служити? Тому було, то розумієте? І це був фільм революційний свого часу для американської армії, правда? Так. Тобто гендерні питання, які ми зараз вирішуємо, не треба думати, що там в світі вони вирішувалися, вирішені вже давно. Ні, вони дуже так само свіжі і болючі. В чомусь сьогодні ми навіть випереджаємо інші держави в цьому питанні. В чомусь ми вже слугуємо зірцем. Мені здається, що документальне кіно, таке вдале, серйозне, хороше, воно чимось схоже на наукове дослідження. А наукове дослідження, воно ж яку природу має? Спочатку є проблема, постановка проблеми, а потім в процесі дослідження цієї проблеми виникають якісь шляхи її вирішення, нові гіпотези, які доводяться. Так? От чи було так у вас зараз з цим фільмом? Тобто тему я зрозуміла – жінки в армії. Яка була проблема і яка проблематика, можливо, стала вам ясною під час зйомок цього фільму і до чого ви прийшли наприкінці? У нас в сухопутних військах дуже сильно розвинуто питання гендера. І, відповідно, ми дуже сильно співпрацюємо з різними військовими структурами. І в даному випадку, коли ми надумали знімати цей фільм, ми якби навіть в певній, на певній стадії заручились підтримкою Центру НАТО в Україні. І вони з радістю пішли нам на зустріч і надавали допомогу саме для того, щоб висвітлити цю проблему. Тому що, як ви кажете, революційний солдат Джейн, який вийшов більше 20 років назад, фільм, він підняв ту проблему для світової і американської армії. В нас це не є проблема. В нас це вже констатація факту. В нас жінки воюють. Вони мають право це робити і вони хочуть це робити. І хай буде встидно тим чоловікам, які ховаються дійсно. Ну, але мене цікавила психологія, розумієте, тому що у жінки є ці моменти, яких, ну, з якими чоловіки, скажімо, психологічно легший мають зв'язок. Тобто це діти. І багато в кого з цих дівчат, там, скажімо, у Вікторії, яка 24 роки, в неї ще немає родини, а є медики, є снайпери, в яких вдома діти. Одна каже, що я за 2 роки війни один раз побачила доньку. Материнський початок у всіх є, у всіх цих наших дівчат є, і його не відняти, його не забрати, його нікуди не сховаєш, він є. Але от той
те право, як ви казали, да, на право на війну, в них вже стало обов'язком. Вони це розуміють, і це, ну, з одного боку, знаєте, як чоловіку, мені, можливо, трошки це неприйнятно, тому що я звик, що воюють чоловіки. Але як людині, як патріоту, мені дуже приємно, що в нас є такі дівчата. Підсумовуючи тему з фільмом, який глядачі національного марафону зможуть побачити в нашому ефірі на День Незалежності, чому глядач має подивитися ваш фільм? Одне речення. Як ви сформулюєте? Дійсно, дуже складне питання, навіть не знаю. Ну, давайте так, ми не нав'язуємо глядачу цю тему. Ми не нав'язуємо. Але ну, люди мусять це знати, люди мусять це бачити. Це, ну, ті самі, розумієте, ті самі і чоловіки, і жінки, які зараз продовжують жити в Києві, так, неначе немає війни, вони просто мусять знати, що хтось їх захищає. Хтось. І не просто хтось. А це тендітна дівчинка з ростом 1,60 м, яка важить до 40 кілограмів, можливо. В неї один бронік тільки 12 кілограм важить. І вона в ньому бігає, і не просто бігає, вона воює, вона виконує свої задачі, і вона захищає, ну, весь цей мирний Київ, який дійсно вже дуже багато людей забули, що в нас є війна. Дякую. І тоді від конкретного прикладу трохи узагальнити хочу ситуацію в цілому в кіно і у цій новій царині співпраці Збройних сил України з кінематографічною сферою. Да? А питання спочатку до вас, Тарасе. Наскільки я розумію, на момент повномасштабного вторгнення українське кіновиробництво знаходилось на періоді такого зльоту. Було багато замовлень, і держава нарешті включилася в процес. Да? Ну, вона включилась давно, крім того, ви бачите, що досі ми маємо прем'єра, українські фільми виходять, і це ще всі які ті ще фільми, були ще тоді, відняти, та, початі тоді, да. були. Та. А з початком повномасштабного вторгнення все це припинилося, бо ми розуміємо, що кіно... Давайте це... так, не припинилося, завмерло, добре? Завмерло, призупинилося, я неправильно формулювала, перепрошую. Тому що ми ж всі розуміємо, що кіно – це складний процес. Ідею може задумати сценарист навіть у бомбосховищі і там же в укритті написати сценарій, але потім починається дуже складний процес з залученням величезної кількості професіоналів. Це там і кастинг, і процес зйомок, і монтаж, і постпродакшн, і врешті-решт, де його показувати, бо кінотеатри зараз, он, кілька днів тому було, здається, 4 тривоги поспіль на одну, протягом однієї доби в Києві, і кінотеатри взагалі сказали, ну ми не можемо так, ну як, починається фільм, припиняється, починається, припиняється, починається, припиняється. Так ж... Що значить не можемо? Ну так телефонуйте туди в Москву, кажіть, що якось дайте нам. Я маю на увазі, що процес саме от кіновиробництва, навіть на будь-якому етапі, навіть на етапі показу, він, ну, дуже сильно пробуксовує. Да? Як, і от, наприклад, такі зіркові режисери, як ви от зараз пішли, да, от, в Збройні Сили і працюєте над іншими проєктами, як ви бачите? Тобто це новий етап, скажімо так, розвитку українського кіно, як буде ситуація перше, розвиватися? Перше, позитивне. Так. Ми нарешті перестанемо знімати московські серіали. Правда? Із московськими артистами в Україні. Я сподіваюся, що від цієї хвороби ми нарешті вилікуємось, так? Це плюс. Безумовний. От, друге. Ринок перерозподілиться. І після війни ми не будемо мати вже тих орієнтацій, коли всі ці продюсери, креативні продюсери, подивлялися в бік Москви. В естетичному плані всьому так далі. Тепер ми будемо орієнтовані на себе, на свої проблеми, на Європу. Більше того, я думаю, що сьогодні те, що ми можемо сказати світові, набагато цікавіше і важливіше, ніж те, що світ може сказати про нас. Так що в плані творчому, я думаю, що нас чекає підйом, тому що фільми про цю війну, вони будуть. Без участі Збройних сил вони неможливі. Врешті-решт, ви знаєте, що навіть в тому ж Голлівуді дуже велику частку фільмів військових було створено в співпраці з армією Сполучених Штатів. Але я не чула, щоб Пентагон залучав там Стівена Спілберга.
Ні, там трошки інакше працює, ну там комерційні умови. Але, наприклад, «Апокаліпсис сьогодні», він знімався за великої участі армії, розумієте? Тобто Збройні Сили, вони дуже багато, скажімо так, брали участь у зйомках, вони допомагали, але вони в тому числі і формували ті послання, які закладались в кіно. Пані Анастасія, я перепрошую, так. Тут ситуація в чому, розумієте? Ви так провели не зовсім, на мій погляд, правильну паралель, тому що Голлівуд ніколи не перебував в стані війни, розумієте? Я впевнений на 100%, от ви кажете, ніколи Пентагон не залучав того самого Стівена Спілберга. Ні, ну Америка вела війни, просто не на своїй території. Не на своїй території, так, і не страждали їхні громадяни, і війна не була в самій Америці. Якби, повірте мені, мені здається, я впевнений в цьому, це навіть не здається, що якби війна була в Америці, то весь Голлівуд працював би на армію. І працював би на своє суспільство. Так як, на жаль, зараз ми зразок для всього світу в цьому. Чому на жаль? Тому що, на жаль, на нашій території йде війна і наші люди гинуть. Але це дуже великий досвід буде і для інших країн. І мені приємно, що ми є якби законотворчим органом цієї моди і... Воно так має бути. Розумієте, коли йде війна, коли гинуть люди, все суспільство має акумулюватись навколо допомоги армії, навколо самої армії, і в нас воно так є. Чи правильно я розумію, що ось така співпраця творчих сил і Збройних сил, вона буде і формувати замовлення, скажімо так, на новий тип героя, який з'явиться в творчому полі і буде лідирувати в кіно? Знаєте, тобто з'явився новий тип героя вже. І він з'явився не в кіно, а він з'явився в житті. Він з'явився в тому, кіно що... Кіно відображає просто. Так, ви розумієте. Ну, вас не здивувало те, мене це дуже дивує. Дивує те, що ще там 2-3 роки тому багато з моїх друзів, я навіть уявлення не міг скласти, що це люди, які підуть воювати, і які будуть воювати відважно, по-справжньому, а не, знаєте, неумовно, скажімо так. А зараз у мене таких друзів півтелефонної книги, розумієте? І я думаю, у вас те саме. Кіно – це зброя зараз, так, в тому числі. Звичайно. Звичайно, кіно – це зброя, і це дуже сильна зброя, хоча б для того, щоб люди розуміли, що робиться на фронті, як наші хлопці воюють, дійсно, які надлюдські зусилля вони іноді докладають для того. А, до речі, про те, що ви говорили перед цим, мені здається, що дійсно формується образ нових героїв, образ нових людей. І чомусь, знаєте, я впевнений, дуже сильно впевнений, що після війни, коли наступить ера великого ігрового кіно, як сказав Тарас, в нас виникнуть нові актори, і дійсно люди, які ніколи не були причетними до кіно, стануть надвідомими людьми, надвідомими акторами. Різні от ці Бред Піти і все інше, ну, поруч не стояли навіть. У нас будуть власні Бред Піти. У нас будуть власні герої, у нас будуть власні актори, і це будуть справжні військові, яким не потрібно буде грати армію. Вони і є армія, розумієте? Це люди, які, ну, якби, вибачте, багато з них просто когось з села призвали, когось від станка відірвали, мобілізували. Але ти розумієш, ти бачиш, що ця людина може зніматися в кіно. Вони хочуть інші. Вони глибокі, вони глибші за наших акторів дуже часто, розумієте? Панове, я вам вдячна за вашу позицію, вдячна за те, що військові і творчі люди знайшли спільну справу, реалізували її і доводять її до логічного завершення у вигляді вже готових проєктів, які вже ми бачимо, дуже класно дивляться люди. І у вигляді нового проєкту «Війна – жіноча справа», який глядачі Національного телемарафону зможуть невдовзі побачити. Спасибі вам за те, що ви робите. Дякую. І чекатимемо нових кіно
шедеврів Збройних сил України і кінематографістів. Дякую. Дякую, на все. Спасибі. Спасибі. Це була програма «Моя історія», і сьогодні ми слухали історію про кіно і про війну від Сергія Карнауха і Тараса Ткаченка. Далі будемо.